Уночі 19 квітня росіяни атакували Одещину, використавши 12 дронів камікадзе типу «Шахет-136». Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», 10 ударних безпілотників знищено силами протиповітряної оборони. Інші два прилетіли на територію об'єкту рекреаційної інфраструктури, повідомили в оперативному командуванні «Південь». На щастя, база відпочинку, що потрапила під удар, була порожня, і від удару і пожеж постраждали тільки будівлі. Рятувальні служби оперативно ліквідували пожежу. Увечері 20 квітня оперативне командування «Південь» опублікувало відеороботи зенітної ракетної одеської бригади, а саме як вони збили дрони камікадзе. Воїни зенітної ракетної одеської бригади повітряного командування «Південь» віддано й героїчно обороняють українське небо. На відео бойова робота підрозділу бригади вночі 19 квітня 2023 року на Одещині. Йдеться у повідомленні повітряного командування «Південь».